щодо абонплати, яку буде виставляти міськводоканал, щодо Умбельта. Сьогодні ведуться перемовини. Вчора був представник Умбельту в місті Мелітополі зі сторони засновника. Тому окремо ми цю інформацію повідомимо після того, як її ретельно відпрацюємо. Ну, тобто абонплата – це та плата, яку повинна людина платити незалежно від того, де вона, в якій країні мешкає, але якщо вона прописана в цій квартирі, то вона повинна її платити. Так.